Всіх вітаю. Сьогодні у нас 6 серпня 2024 року. Центральна Україна. Оце на цей час вважаю, що вже треба, напевно, проводити збір урожаю дуже гарного літнього сорту груші під назвою Oaxen Super. Цей сорт іде американської селекції. Дозріває в Центральній Україні приблизно перша, початок другої декади серпня. А груші, бачу, вже почали міняти трохи колір на дереві. Дерево це привите на підчепі ВА-29. Вважаю, що воно не є сумісне, бо посадка була цієї груші у 2021 році. І оце вона ось така маленька, вона зовсім не росте. Ось отак. Вважаю, що, напевно, цей сорт треба краще прививати на підщепу дика лісова груша. Груші товарні, форма така грушевидна, гарна, трохи є невеличкий румянець. Це сигнальне подоношення. Я думаю, що треба її знімати вже, але, чесно кажучи, не впевнений. Коли вже, наприклад, сорт плодоносить там 3-4 роки, ти вже розумієш, коли його треба, в який рік зривати, бо бува рік холодний, бува теплий. В цьому році, вроді, весна була тепла, літо теж жарке. Думаю, що треба її знімати, щоб він не перестиг і не попадав. Бо я не знаю, чесно кажучи, як саме цей сорт себе веде. Бо, наприклад, любимиця клапа, вона може на дереві перезріти, попадати і все, і капець, і груші немає. Є груші, наприклад, такі як Ізольда, вона не перестигає миттєво. Її можна, бачиш, вона така починає міняти колір, зриваєш на дозарювання, і вона себе через там 5-6 днів дозарюється, і можна її споживати. Як цей сорт, ще чорт його знає. Не знаю. Ну, чи почекати ще трохи, хай ще пару днів повисить. Вроді тримаються, бачу так, непогано. Ні одна не упала, не згнила. Ні, давайте ще почекаємо. Трошки. Бо, щоб не зробити, знаєте, як зелену зірвеш, ну дуже зелену, то вона вже точно не дойде. Треба ось вгадати у цей період, коли її зривати перед початком перестигання, щоб потім воно дозарилося, воно потім дуже смачно. Так, ні, ще почекаю все-таки. Так, друзі, сьогодні в нас 12 серпня. Приїхав в сад, бачу, три груші вже упало. Треба його, напевно, збирати до 10 серпня цей сорт. Бо може попадати та побитися. Вже хтось он гриз навіть. Ось така груша. Вона вже почала десь позавчора я був в саду. Міняти колір трохи, то вона була така зелена, а зараз вона, бачите, жовта. Ото треба тоді знімати і покласти на дозарювання, і потім вже споживати. Ну нічого, зараз оце зірву, що залишилось, тримається ледь-ледь вже. Ось, напевно, навіть 5 серпня її, напевно, треба було вже знімати на дозарку. Бо якщо сильні вітри, то вона, напевно, посипалась, бо вона вже на дереві почала дозрівати. Ось отака груша. Ось так виглядає. Ну зараз глянемо, що в неї по соку, по цукру, бо я її ще не пробував ні разу. Самому цікаво. Ну, яка вага. Подивимось. Не перемикайтесь. Так, давайте подивимось, яка вага у сигналок. Ну вони всі, в принципі, одномірні. 246. 228. Трохи чимось мені схоже на грушу ябунівська зимового терміну достигання. Теж і по формі, по вигляду, ось ця оржавленість коло подоніжки. Але це літній сорт на серпень місяць. На першу декаду серпня, напевно. Вага непогана. Оце сьогодні зараз з вами продегустую. Якщо мені сподобається, ще зроблю пару щеп. Якщо ні, то буду ото
одна така маленька грушка для колекції. Ну, зараз побачимо, цікаво. Так. Ось так виглядає вона. Це град був трохи. Так, оце я не знаю, де попадав, а де я зірвав. Це, напевно, жовта та, що впала. Це, напевно, то, що зірвав. А вона як по маслу йде. Ось оця. Це не видно травм, це стопудово з дерева. Можливо, я трохи перетримав на дереві, я не знаю. Але, ну, по соку. Доволі соковита. Ой, запах який. Такий грушовий. Ану, по цукру. Цікаво, що покаже нам. Так, показує 13. Не дуже багато. Так, по соку, ви бачили, соковита. Ану, на смак. Дійсно смачна груша. Вважаю, що треба мати цей сорт, хто полюбляє грушки. Особливо, хто питає літні сорти груш. Ось рекомендую. Смак чудовий. Вона солодка. Дуже виражений присмак груші. Дуже багато соку. Приємна маленька, далека кислинка є. Но вона, от не напрягає, доповнює. Бо була кисловаті сорти, воно таке, ну, трохи кислиця, ні, доповнює оцей цукор, оцей смак виражений, просто клас. Шкірка дуже тоненька. Смачна, дайте я оцю, бо я там сок видавив. М'якоть тає в роті, вона така, як масляниста. Дуже схожа по консистенції, як масляниста. Так натискаєш, вона така аж тає, як розтоплене масло. Ось якщо бачите, натискаю. І соку багато. Клас. Гарний сорт груші. Зроблю собі ще пару дерев на дикі лісові груші, щоб були живці для щеплення. Бо, думаю, сорт цей буде популярний. По-любому. Смак гарний. Навіть з дерева вона не перестигша. А якщо б її зірвати ото днів 10 тому і покласти на дозарювання, то взагалі було б круто. Бо якщо велике дерево, якщо вони будуть падати, перестигши, вони поб'ються і все. А так супер, супер, груша добра. Кому відео сподобалось, підтримайте канал вподобайкою. Так, всім гарного дня, до побачення.